Ольгу Бігарі. Це командирка мінометного взводу, офіцерка 241-ї бригади Сил територіальної оборони. Вітаю, пані Ольга. Вітаємо. Бажаю здоров'я. Дуже раді вас бачити, пані Ольго. І в контексті минулої новини запитання, як там зараз ситуація, обстановка на Східному фронті? Ну, дивіться, зараз ми знаходимося на навчаннях, ми готуємося до контрнаступу, а деякі з батальйонів нашої бригади несуть службу в Бахмуті. Це досить гаряча точка зараз, і з мого боку було б трохи некоректно коментувати цю тематику саме про бахмутський напрямок, оскільки зараз це досить складне питання для наших військових, там досить важкі умови для несення служби, і, скажімо так, має стратегічне значення зараз саме Бахмут, стратегічне військове значення, тому я б краще порадила дослухатись тих даних, які коментує Генштаб і офіційні представники. Офіційні джерела дійсно наше все, і варто порадити кожному, хто нас зараз дивиться, що користуватися варто в першу чергу ними. Ви дуже правильно зазначаєте, пані Ольго. Якщо ми говоримо про натиск ворога, ми зараз чуємо, що дійсно намагаються окупанти наступати на Лиманському, Авдіївському, Мар'їнському напрямках. Це весь такий гарячий сектор, навіть не можна виділити якийсь один населений пункт, там всюди гаряче. Чи це і є все ж таки той наступ Російської Федерації, на вашу думку, який, якщо вірити міжнародним таблоїдам, вже навіть провалився? З вашого досвіду особистого, можливо, від побратимів, чи знаєте, наскільки було посилено цей тиск від ворога і коли? З мого особистого досвіду і з тих спостережень, які дійсно відбувалися на фронті, мушу зазначити, що кожен початок місяця – це відновлення резервів ворога. І тому завжди кожен початок місяця на напрямках наших гарячих посилюється. Це пов'язано з тим, що до них підходять свіжі сили і свіжі засоби. Тобто підвозять БК, підвозять особовий склад. З приводу тої ситуації, що відбувається зараз, чи можна це назвати наступом з їхнього боку? Так, тому що півроку вони готували свої резерви, тобто після оголошення мобілізації на Росії, вони готували особовий склад. І цей особовий склад не залучався до ведення якихось наступальних дій. І вже зараз оці ті самі резерви, які вони кидають на пробиття, скажімо, наших укріплених районів, на те, щоб штурмувати нашу лінію оборони. І так, це можна вважати наступом, який вже провалився, тому що для того, щоб дійсно завершити їхні штурмові дії, їм, окрім штурму особовим складом, потрібна ще велика кількість техніки і боєприпасів. А з цим зараз на Росії теж криза, і є багато зараз їхніх відеозвернень, і багато є інформації в інтернеті про те, що в них зараз норма витрат снарядів на день артилерійських, а це основа, в принципі, будь-якого наступу, зменшилася 10 разів. Ну, тобто, умовно, якщо їм давалося там 500 снарядів для виконання завдання, то зараз дається 50. Так вони ж ще більше використовують. Дуже. Тобто вони використовують втричі більше, ніж наші Збройні Сили. Так, їхні Збройні Сили мають велику кількість різних видів снарядів. Скажімо так, у нас з ними зараз пішло розгалуження на натівські і на радянські типи боєприпасів. Так, тому у нас складно порівнювати. Я кажу безпосередньо про їхній основний еталонний снаряд, який вони використовують, саме 152 міліметри. У них зараз є, відчувається криза у кількості саме цього боєприпасу. А це значно погіршує ефективність наступу. Ну, з того, що ви знаєте, пані Ольга, що вам побратими розповідають, зрозуміло, що нині росіяни обрали саме цей напрямок Мар'їнка, Авдіївка, Бахмут як свій такий найпередовіший для наступу на Україну. Чи вони, окрім людей, яких звозять щомісяця, як ви вже зазначили, чи спостерігається якась ліпша техніка, ніж на інших напрямках фронту України? Ну, я маю на увазі, що там воюють не лише Т-54, які вже також засвітилися в Україні, а й щось, можливо, більш-менш адекватне. Так. Скажімо так, зараз іде штурм укріплених районів наших. Тобто на укріпленні лінії оборони в основному застосовується особовий склад, тобто застосовуються невеликі групи живої сили. Щодо
бойових машин або, скажімо, якоїсь досконалої артилерії, зараз цього не видно. Та все досконале в них знаходиться за межею 20 кілометрів. Тобто досконалі системи ППО, досконалі радіолокаційні станції, все це знаходиться у тій зоні, яку ми не можемо, скажімо так, оперативно відшліфовувати своїми боєприпасами. Тому те, що ми бачимо в основному особовий склад, ми бачимо гранатомети, бачимо стрілецьку зброю, а бойова техніка, вона, скажімо, не є якоюсь дуже технологічною або її велика кількість, то її мало. Ну, зрозуміло, пані Ольга, що окрім техніки, окрім заліза, воюють і люди, або недолюди, які протистоять українцям там по той бік фронту. І є інформація про те, що дуже часто там зустрічаються нашим захисникам і люди, які насправді при смерті, хворі і так далі. Так, наприклад, контракти на 1,5 роки почало укладати з російськими ув'язненими Міністерство оборони Російської Федерації. Про це повідомляє голова російської організації «Рус Сидяча» Ольга Романова. Міноборони почало вербувати ув'язнених з лютого, перехопивши такий ласий шмат у Пригожина. Водночас ПВК «Вагнера» хоче набрати 30 тисяч нових найманців до середини травня. Замість ув'язнених тепер беруть вільних громадян. Ну, зрозуміло, що дуже умовно тут сказано вільних, тому що ми знаємо, наскільки свобода і воля загалом відома чи невідома у Російській Федерації, але чи зустрічалися вам такі новини про таких от людей, не до людей, по той бік фронту? Ну, насправді, саме такі типажі ми і зустрічали, в основному ми полонили і відпрацьовували їх. Ну, ситуація в тому, що для росіян набрати військо ув'язнених не здається якоюсь проблематикою. Насправді це дуже сильно розлагає атмосферу і, в принципі, знищує військо як таке. Тому що для того, щоб набрати військовими зеків, треба ще набрати цілий батальйон наглядачів для того, щоб вони виконували саме військові задачі, а не свої кримінальні бажання. Ось тому це, в принципі, це гарна новина для нас, тому що це та дія, яка їхнє військо просто знищить. Власне, не те, щоб вони були дуже керовані. Часто скаржаться саме російські командири на те, що те військо, яке набрали з ув'язнених, воно навпаки не виконує тих прямих вказівок, які отримає. Але от Ганна Маляр також каже про те, що ще й спецназівці направляються на ці напрямки, оскільки вони є стратегічно та ідеологічно важливі для росіян і підготовлені бійці. Чи це дійсно так? Ну, насправді спецназ працював і на тому напрямку весь час, тобто в будь-якому разі якийсь гарно підготовлений штурмовий підрозділ або підрозділи зі спецпідготовкою приймали участь у діях в Бахмуті ще і в восени, і в кінці літа. Тобто ми бачили їх, ми працювали з ними, це дійсно професійні військові, з якими воювати досить складно, але знову ж таки і їм наносилися дуже великі втрати. Треба розуміти, що їхні втрати, вони набагато більші за наші, і вони, я маю на увазі, саме безповоротні втрати. Тому що щодо окупанта, у українського війська лише одна реакція – це знищення. А ось та інформація, що їх якось мішають між собою, пані Ольга, зрозуміло, що задоволення розбиратися у різних сортах, зрозуміло, чого таке собі задоволення, але є інформація, що поміж зеками, тими самими хворими смертельно людьми, росіянами, зустрічається вкраплення професійних командирів, військових, військовиків і контрактників, які мають їх навчати якось, чи справді, чи вони не гидуються заходити в той взвод з тим, самими зеками? Чи є інформація така? В них дуже сильно виражена ієрархічність у війську. Це нам важко уявити, оскільки наше військо – це таке більше братерство, більше, скажімо, таке гетьманство. А російське військо, воно дуже ієрархізоване і дійсно і до цього над вагнерівцями, зеками, керівництво вели або кадирівці, або дійсно кадрові військові. Це було чути, оскільки я дуже часто слухала їх радіоперехоплення, і це чути відчувається по професійності віддання наказів, по професійності взагалі постановки задач.
Артилерія – це також не зеки, це ті люди, які мають певний рівень навченості, і це теж кадрові військові. Щодо штурмових підрозділів, в них дійсно вони їх мішають, тому що в перших рядах, ну, умовно, гарматне м'ясо вони кидають вперед, яке буде розміновувати дороги, яке буде на собі, скажімо, вишукувати наші вогневі позиції. Але після того, як вони виявляють наші вогневі позиції, працювати починають саме професійні підрозділи, з якими вже бої є більш запеклими і більш важкими. Це для того, щоб наші глядачі теж розуміли, що не тільки вагнерівці, не тільки зеки там зараз під Бахмутом створюють небезпеку для наших бійців, що дійсно є і підготовлені там кадри. ЛДНР, так самопроголошені, так названі, їх представники також зустрічаються серед тих сортів, про які казав колега? Це, скажімо, найгірший сорт того, що ви кажете, оскільки це зрадники, які володіють нашою мовою, які носять українські прізвища, вдівають пікселі, які знімають з наших поранених та і вбитих солдат, і які намагаються під час якихось групових операцій виявляти себе за українців, за братів, і потім намагатися якісь диверсійні дії вчиняти. Тому щодо цієї категорії сорту, як ви кажете, окрема абсолютно думка, там нема прощення. Ну, зрозуміло, в прямому сенсі розчистимо усю Україну від усіх ворогів України, в тому числі і тих, хто змінив свій вигляд з українця так званого і став росіянином. Дякую, дякую вам, пані Ольго. З нами була Ольга Бігар, командирка мінометного взводу, офіцерка 241-ї бригади сил ТРО. Дякую вам за коментарі, за розмову. Бережіть себе. Дякуємо.